Отже, 5, 4, 3, 2, 1. Час пішов. Якщо хтось до нас щойно приєднався, спочатку дівчата мають виконати 21 калорію на тренажері. Після цього переходять на пошук максимальної ваги в ривку. На все про все в них є 4 хвилини. Залишається хвилина. Эта хвилина замислила. Не зупиняючись, дівчата мають зробити максимальну кількість стрибків. 55 кілограмів. 20 секунд.